Бюджетне дошкілля. Поки через війну більшість комунальних дитсадків Дніпропетровщини не приймає дітлахів, альтернатива – садки приватні. Поки перші з безпекових міркувань практикують виховання онлайн, другі приймають очно. Для батьків, які не мають можливості сидіти з малечою вдома чи залишати її на родичів, приватне дошкілля – то порятунок. Платити готові, бо воліть, аби дитина розвивалася серед однолітків, а не через веб-камеру. І якщо повноцінного укриття в закладі немає, на дві стіни під час сирени теж зголошуються. Як то кажуть, нема чобіт, зувай постоли. Про дитинство, яке спочатку вкрав ковід, а тепер війна, далі в нашому спецрепортажі. Сонечка, який класний? Пілоцька. Пішли, яка в нас з тобою кулька. Якого кольору пластилін, ти знаєш? Так само 4-річна Софійка ліпила, малювала та грала й до великої війни, тільки в дитсадку комунальному. Задовольняли і вихователька, і група, і умови, розповідає мати. Та нині їхній садок виховує дистанційно. Я сама могла би з нею займатися, але дати таку стабільність занять, дати таку динаміку, розвиток, як тут, я б не могла сама. От, власне, тому було прийнято таке рішення водити її приватний садочок. Такий же вибір зробила і пані Олена, багатодітна мати проти домашнього виховання. Переконана, воно додає проблем, аніж має зиск. Ну, так як у нас троє дітей, і один в школі, двоє в саду, одновременно онлайн я не можу зі всіми займатися, тому іменно нашій сім'ї, ну, к сожалению, це не підійшло. Нужно було искати какой-то другой варіант. Ну, от ми знайшли такий вихід, тобто частний дитячий сад. В умовах війни, коли практично всі комунальні дитсадки перейшли в онлайн, для батьків, які працюють і не можуть виховувати малечу вдома, приватне дошкілля – то вихід. І це попри те, що приватний садок б'є по гаманцю. Якщо дитина зостається на півдня, то середній місячний чек – 8 тисяч гривень. І вдвічі дорожче, якщо на день повний. За такі гроші дітлахи мають почуватися і в безпеці. Тут є такі певні обмеження. Або передбачено укриття відповідно до вимог до нього, або є можливість переходити за короткий час в спеціалізоване укриття. Тобто воно може знаходитись не в садочку, а поблизу. Ми обдзвонили з десяток дитсадків у Дніпрі, які позиціонують себе як приватні. На відміну від комунальних, вони приймають дітей, бо начебто мають необхідні безпекові умови. І життю дітей нічого не загрожує. Коли тривога, всі дітки спускаються у наше приміщення на нульовому поверсі. Там у нас є і душова кабінка, і туалети є, і є водичка. Якщо тривога вмикається на сон, то ми діток не будемо. Та засвідчити безпечні умови зголосився лише один приватний садок на базі освітнього центру «Логос». Ловим ячик. Давай. Ти знаєш, що це за буковка? Видно тобі? Це голосна чи приголосна? Приголосна. Чого приголосна? Тому що її нельзя проспівати. Правильно. Дитсадок ми відкрили якраз, коли війна вже почалася. Це був рівень необхідності. Ми почали бачити, що батьки звертаються за допомогою, що давайте відкривайте садочок. Керівниця не приховує. Спеціально обладнаного сховища у приміщенні немає. Натомість є спеціально обладнана кімната. Там зазвичай і укривають малечу, коли звучить сирена. Ми завжди використовуємо правило двох стін. Тут ми облаштували ось таку кімнатку. У нас тут є коврик, іграшки, де діти можуть погратися. Ми з ними проводимо різні ігри. За дітей несуть відповідальність їх батьки, і вони приймають рішення. Є певний дозвіл, да, який дозволяє нам використовувати правила двох стін. Також на кожній філії в нас є повідомлення, де знаходиться найближче укриття до цієї філії. Це, як зазвичай, 5-7 хвилин. Чому одні садки мають бути з укриттям, а іншим достатньо двох стін? Справа у відповідальності. І в тому випадку несе відповідальність власник. Але ж в випадку комунальних закладів власником є органи місцевого самоврядування. А в випадку приватних закладів – це власник. Він дає батькам гарантії. Батьки мають розуміти, цей заклад як працює,
що там з дітьми будуть робити, як буде реагувати заклад, куди будуть вести дітей під час повітряної тривоги. За даними Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації, ліцензію на приватне дошкілля офіційно мають лише 8 закладів Дніпра. Щодо комунальних, то наразі в регіоні працюють 719 садків, з них дистанційно 676. 31 заклад приймає малечу очно, 12 – за змішаною формою. Тож, який сад обрати на розсуд батьків? Кажуть, ризики є всюди. Тому готові в умовах війни виробляти нові навички життя. Ми всі зараз живемо в такий час, коли розумієш, що ти не день в безпеці. І ти, по суті, живеш у відкладеному житті. Карантин нас вже навчив, що ти чекаєш, але як наслідок все одно життя минає. І дітям, людям потрібна соціалізація, спілкування. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».